Мої вітання. Ви дивитесь новини на Суспільному Волинь. У студії Павло Мельничук. 17 волинян із харчовим отруєнням звернулися до лікарів. Люди цими вихідними були на весіллі. Семеро дорослих та дитину госпіталізували до обласної інфекційної лікарні. Подробиці у сюжеті. Українка Вікторія та швед Йорген цими вихідними одружилися. Кажуть, їхнє свято зіпсувало те, що два десятки гостей отруїлися. Весілля, яке відбулося в ресторані «Джерела». Шкода, що гості зі Швеції, до речі, в мене ще родичі з Білорусі, що постраждали і це зіпсували таким шляхом свято. Нині в обласній інфекційній лікарні з гострим кишковим отруєнням 8 волинян, розповіла лікар-ординатор Світлана Трофим'юк. У двох з дорослих пацієнтів підтверджено вже висів бактеріологічний, висівно сальмонелла ентерітідіс. Хворі будуть проліковані, бактеріологічно обстежені, як рахується з цією інфекцією. Спостерігаємо, лікуємо, щоб не було ніяких ускладнень. Гості Галина Гонтар та Петро Боярчук розповіли, чим вони могли отруїтися. Я, скоріше всього, думаю, що от мені не сподобалась риба і м'ясне. Ми більшу увагу звертаємо на салат олів'є або на м'ясну нарізку. Це найбільше. Лікар-епідеміолог Валентина Новачевська каже, фахівці лабораторного центру розслідують отруєння людей. Зараз в роботі у бактеріологів є проби харчових продуктів, які були на весіллі, також забиралися змиви на харчоблоці. За фактом отруєння людей розпочали розслідування і в поліції. Мова йде про порушення санітарних правил та норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Це ресторанний комплекс, де відбувалося весілля. Він за два десятки кілометрів від Луцька по дорозі на Рівне. У момент приїзду нашої знімальної групи заклад був зачинений. Працівники, які були всередині, побачили нас та утікли. Одна з працівниць, яка не захотіла представлятися, сказала, що будь-яку інформацію стосовно ситуації з отруєнням гостей на весіллі вони коментувати поки не будуть, а розкажуть подробиці лише після того, як санепідеміологи проведуть розслідування. Також вона попросила нас залишити територію ресторації. Вікторія каже, що на контакт адміністрації ресторану з ними не йде. Думає, чи позиватися на ресторан до суду. Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради підозрюють у службовому підробленні документів. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Наталія Морахевич. З її слів, чиновник, вступивши в змову з іншою службовою особою міської ради, домовилися надати переваги одному із господарських товариств у виконанні ним ремонту трьох вулиць у місті. Узаконили придбання товарів, робіт і послуг ТЗОВ «Луцька ДПМК» ще до моменту проведення процедури закупівлі. З дозволу та відомості посадовців міської ради, товариство упродовж червня-липня минулого року виконало ремонтні роботи, які на той час вже були включені міськрадою до публічних закупівель, ще до оголошення результатів проведення торгів. Після завершення робіт, аби легалізувати проведення із підприємства розрахунків за рахунок бюджетних коштів, за результатами нібито проведення торгів на підставі протоколу розгляду тендерних пропозицій переможцем визнали саме те господарство, яке уже провело роботи. Після цього посадовці склали, засвідчили та подали до органу Держказначейства для проведення розрахунків фіктивні документи щодо виконання будівельних робіт і їх прийняття, начебто після проведення процедури закупівель. На сайті Луцької міської ради лучанин Володимир Коляда зареєстрував петицію із проханням встановити пішохідний світлофор на перехресті вулиць Рівненської та Електроапаратної. Наші журналісти з'ясовували, наскільки небезпечна ситуація на цій ділянці дороги. Люди, які перетинають вулицю Електроапаратну на перехресті з Рівненською, наражаються на небезпеку, оскільки тут немає ні розмітки на дорозі, ні світлофора. Антоніна Поліщук із внучкою мешкають у цьому районі. Кажуть, аби перейти вулицю Електроапаратну і впевнитися в безпеці, потрібно дивитися в трьох напрямках. Продовжують, що для пішоходів в цьому місці потрібен світлофор. Потрібний в зв'язку з тим, що тут маса людей і машин, і діточки переходять, і по продукти дачний масив йде, щоб купити. І тут бабушки старенькі приходять. Водій Анатолій Яковчук каже, що особливої необхідності встановлювати тут світлофор для пішоходів немає. Тут, я думаю, що тут такий великий рух, щоб переходити, світлофор ставити.
Поки немає світлофора, на даному відрізку дороги необхідна хоча б дорожня розмітка, оскільки люди мають орієнтуватися, що тут є перехід, каже патрульний поліцейський Роман Ткачук. Поки про наявність переходу тут свідчить лише дорожній знак для водіїв. На даному відрізку дороги ДТП за участі пішоходів не було зафіксовано на протязі тривалого часу. А що стосується водіїв, то вони при повороті ліворуч або праворуч мають бути уважні, знову ж пропустити як пішоходів, так і транспортні засоби, які рухаються по головній дорозі. За словами патрульного поліцейського, аварії на цьому місці траплялися переважно за вини водіїв. Як розповів інженер-технолог комунального підприємства «Луцьксвітло» Олександр Шандрук, до Луцька приїжджали спеціалісти Харківського дорожнього інституту, які розробляли загальну схему автодорожнього руху обласного центру. По їхніх пропозиціях було зроблений проєкт, розроблений, вже затверджений, розроблений, в якому передбачається встановлення пішохідного переходу і автодорожних колонок, транспортних і пішохідних колонок світлофорів. До нового року Луцьксвітло планує встановити світлофорний об'єкт. Старовижівський районний суд до 21 серпня не розглядатиме справи та матеріали, що надійшли на його розгляд. Це через відпустку голови суду Олександра Назарука та його відрядження в Київ для проходження кваліфікаційного оцінювання. За штатним розписом у суді три посади судді, одна з яких є вакантною. В одного судді повноваження припинені у зв'язку з закінченням п'ятирічного строку. Цивільні та адміністративні справи будуть зберігатися у канцелярії суду до виходу голови Старовижівського районного суду на роботу. Кримінальні провадження, клопотання слідчих органів та справи про адміністративні правопорушення будуть направлятися до інших судів області для їх розгляду, інформує прес-служба суду. Це поки уся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 13:30. Далі до вашої уваги продовження шоу «Ранок Нової Волині». До зустрічі!